Розкажіть, будь ласка, про ходу. Дивіться, сьогодні ми прийшли в славне село Соловичі Торійського району. І ми дуже вдячні за гостинність, дуже вдячні за трапезу, того, що нагодували більше як 1500 людей. І це немало. Ми йдемо хресною ходою до Почаївської лаври на свято ікони Почаївської Божої Матері 5 серпня, яка святкується Волинською іконою Божої Матері, славною, чудною ікони Божої Матері. І дуже багато йде паломників, особливо почитають її волиняни, але не тільки волиняни, ідуть і поляки, які вже сьомий день ідуть із Польщі, і болять в них і ноги, все болить, але вони йдуть їх 51 чоловік, три священника з ними йдуть і білоруси також приєдналися до них. Вони йдуть з Гайнівки, з Білостока йдуть, ще з інших місць Польщі, з Бєльсько-Подляського, ще з інших багатьох місць. Але це православні наші поляки, які дуже почитають Божу Матір, які є православними, які йдуть разом з нами, які моляться разом з нами, які причащаються разом з нами в храмах православних, які і з нами підтримують, і їдять з нами, і ми з ними їмо разом також. Але сьогодні ми якраз зупинилися вже в селі Соловичі, і ми дуже-дуже вдячні, тому що нас тут дуже добре прийняли, і ми ночуємо і в храмі, ми ночуємо і ще інші місця села, і в клубі, і в спортзалі, ще в інших місцях нам дали місця. Ми дуже вдячні і настоятелю, і місцевій владі дуже вдячні. Вдячні місцевим жителям, тому що дуже багато людей прийняли на нічлих вже самі селяни. Прийняли. І ми дуже благодарні і кажемо їм спасі Господі. Спасі вас, Господи. І дай Боже, і дай Боже, щоб був нарешті вже мир в нашій ненькій Україні. Завтра має служитися Божественна літургія о 6:30 ранку. Вже будуть сходитися всі і будемо вирушати далі, вже на Володимир-Волинськ, далі слідувати хресною ходою. Дякуємо дуже.